Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до новин. Зараз на Соборній площі зібрались водії маршрутних таксі, які потребують збільшити тариф на проїзд до 8 гривень. Чи погодиться з їх вимогами, чиновники розкажуть наші журналісти вже о 19-й, а поки ми продовжуємо слідкувати за цією ситуацією. І починаємо наш випуск з надзвичайної події, що відбулась в Миколаївській області. Вчора у Новому Бузі близько 9-ї вечора обвалилися 3 поверхи опорної школи. Постраждалих немає. Про інцидент – далі у сюжеті. Понеділок зранку навчальний заклад оглядала комісія з техногенних ситуацій. Дирекція Новобузької загальноосвітньої школи номер 1 звернулася з проханням дати оцінку експертів, адже на одній із стін з'явилися тріщини. З самого ранку обвалилася біля 2 вікнах перемички, обсипалися кирпичі. Ми провели засідання ТЕПТНС, повідомили обласне керівництво про ситуацію, яка виникла. Саме в той час по стінах почали йти тріщини далі. Огляд продовжили з 8-ї вечора разом із будівельниками. Але за півгодини частина школи почала просто розпадатися. На наших очах пройшов це падіння всіх 3 поверхів частини конструкції. Ну, була купа пилюки, директор школи втратила свідомість, для неї це був шок, це я розумію, це для неї особиста як трагедія. Школа побудована 39 років тому. Розрахована на 1100 учнів, в ній навчалося майже 700 дітей. Цього року на поліпшення матеріальної бази закладу було отримано близько 3 мільйонів гривень. Встигли замінити вікна. Керівництво району намагатиметься відновити будівлю до початку навчального року. Будемо робити висновки, тільки після того, як зроблять експерти висновок, тоді ми зможемо тільки зайти і почати роботу по повідомленню будівлі. Слава Богу, всі живі, здорові, працюємо. Сьогодні зранку в Новому Бузі йшов дощ, тож можливе продовження саморуйнування будівлі. На сьогодні ж було призначено засідання комісії з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Причина руйнувань встановлюється. Ганна Бадіна, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини. Президент України Петро Порошенко провів зустріч з двопартійною делегацією Конгресу США. Глава держави висловив вдячність за послідовну двопартійну підтримку України з боку Конгресу США у протидії триваючій російській агресії та зміцненні стійкості України шляхом реалізації відповідних реформ. Обговорювалось і питання зміцнення обороноздатності України, передбачення відповідного фінансування безпекової допомоги нашій державі у бюджеті США, а також посилення інвестиційного та торговельно-економічного співробітництва. Петро Порошенко поінформував конгресменів про ситуацію на Донбасі та продовження постійних порушень режиму припинення вогню з боку контрольованих російською стороною бойовиків. Усі 3 роки, що Україна є об'єктом російської агресії, коаліція всього світу на чолі США допомагає нашим людям боротись за свободу. Не лише за цілісність та суверенітет території, але за свободу і демократію. І рівень підтримки, що ви демонструєте моїй нації, надзвичайно високий. Петро Порошенко висловив сподівання, що Палата представників США підтримає нещодавню законодавчу ініціативу Сенату США, що, зокрема, передбачає посилення та розширення санкцій проти Росії. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Російсько-терористичні війська продовжують обстрілювати позиції сил АТО з новою силою. Все частіше застосовують вночі гранатомети, міномети та стрілецьку зброю різних калібрів. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Понад 20 ворожих обстрілів було зафіксовано впродовж минулої доби, 2/3 з яких окупанти здійснили вже із настанням сутінок. Зокрема, на Приазов'ї окупанти ввечері з 82-мм мінометів обстріляли наше оборонні укріплення поблизу Водяного. Дещо згодом загарбники застосовували там ручні протитанкові гранатомети. Неподалік Широкіного окупанти били з озброєння бойової машини піхоти. А по позиціях українських армійців, котрі тримають оборону біля Новотроїцького, Гнутового та Павлополя, противник вів вогонь зі стрілецького зброї та великокаліберних кулеметів. Військові поблизу селища Зайцеве майже кожного дня відчувають натиск ворога, який їх обстрілює. Воїни розповідають, завдяки впевненості та сміливості вони масований вогонь у відповідь не відкривають, тримаючи оборону своїх позицій. Переважно обстрілюють, з 8-ї вечора починають позиції обстрілювати, як тільки жара трохи спаде. А так, то час від часу прострелюють позиції, пристрілюються.
Вечором вже починають більш каліберне озброєння валити. Обстрілюють позиції з стрілецької зброї, з мінометів, з РПГ. Працює так само по нас БМП. Так само копійка стріляє по наших позиціях, обстрілює вечорами, під вечір. Противник раз по раз, порушуючи перемир'я, продовжує хаотично обстрілювати наші позиції на південних околицях Авдіївки. Проте його намагання деморалізувати або спровокувати на вогонь у відповідь наших військових сходять на нівець. Також військовослужбовці однієї з механізованих бригад обороняють позиції навколо містечка Мар'їнка. Тут російсько-терористичні війська час від часу навмисно ведуть вогонь по житловим кварталам. В основному працює ПКМ 762, в основному. Ну, іноді калаш. Буває частенько прильот РПГ. СПГ зараз не стріляють, РПГ частенько прилітає. Ну, опять же таки, не знаю, куди вони стріляють, але часто перелітають нас і по мирному населенню лупять. Чи спеціально, це ж теж, вряд ли, я думаю, що вони так мажуть. В основному, я думаю, що туди мітять. І міни пролітали в течение тижня, були утренні обстріли мінометів, і частенько по мирному населенню попадають. Наслідок інтенсивних обстрілів з боку проросійських бандформувань двоє військовослужбовців загинули. Ще троє українських захисників зазнали вогнепальних поранень. Зараз вони перебувають під наглядом лікарів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Нова спеціальність для військовослужбовців та учасників антитерористичної праці. В рамках програми «Україна-НАТО» завершився курс перепідготовки для військових, які мали змогу отримати нову цивільну спеціальність. Програма з перепідготовки військовослужбовців на теренах України діє з 2000 року. За цей час близько 9 тисяч військових отримали нові професії. Понад 80% випускників програми успішно працевлаштувались за новою спеціальністю. Цільова група – це люди, в даному випадку з Миколаївської області. Вони або знаходяться на останньому році військової служби, або вони залишили ряди Збройних сил не давніше, ніж 3 роки тому. Цього дня свої сертифікати, які засвідчать набуття нової професії, менеджер з охоронного бізнесу, отримали 22 випускники. Загалом перенавчання тривало близько 3 місяців. Ця перепідготовка надає їм цивільні спеціальності для того, щоб після звільнення з лав Збройних сил України в них була додаткова спеціальність, і вони могли більш вільно адаптуватися до цивільного життя. Іван Сергієв проходить службу в морській авіації Збройних сил України понад 7 років, втім вже замислюється над майбутнім цивільним життям. Через інформацію з обласного воєнкомату та друзів, товаришів, які тут вже отримали дипломи, і так і пішов. Цей проєкт, я впевнений, допоможе після служби у Збройних силах після звільнення. Організатори розповідають, у подальшому планується набір нової групи. Проти якої спеціальності навчатимуть цього разу, поки що тримають в секреті. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Близько 700 студентів Чорноморського національного університету імені Петра Могили пройшлись урочистою ходою вулицею Соборною. Саме так випускники Миколаївського вищого навчального закладу відзначають отримання дипломів. Урочиста конвокація для студентів та викладачів університету вже давно стала традиційною. Протягом майже 20 років випускники одягають мантії та дружньою колоною під звуки оркестру крокують головною вулицею міста. Емоції тільки позитивні. Які ще можуть бути в цей день емоції, крім позитивних? Так, ми раді, що вже закінчили бакалаврат. Ми очікуємо ще закінчення магістратури. І все у нас буде добре. Для співробітників університету конвокація в першу чергу – підсумок їх роботи та причина для гордості. Цього разу вони випускають у нове професійне життя бакалаврів та спеціалістів. Для студентів це свято, і вони повинні в цей день побачити усю свою студентську громаду. Подивіться на цю колону. Це сьогодні стільки людей отримують базову вищу освіту і наскільки посилюється кадровий потенціал Миколаївської області. Звичайно, не всі залишаться в Миколаєві, але я думаю, що багато з них досягнуть в своєму житті великих успіхів. Нових звершень від випускників очікують друзі та рідні. Вони дружньою групою підтримки навіть утворили окрему колону. Любов Іванівна, лікар-психіатр, прийшла порадіти за свого онука Дмитра, який отримує ступінь бакалавра та, мабуть, продовжуватиме сімейну медичну традицію.
Это наш будущий реабилитолог, мы так понимаем, наверное, будет врач. Потому как уже был факультет, сейчас стал институт. Ну, в общем, все. Я врач, він буде теж. Сьогоднішнє свято для студентів без гіркого присмаку, оскільки більшість з них не планує покидати стіни рідної Альма-Матер і будуть здобувати ступінь магістра наступного року. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку в сімействі риси звичайних з'явилось поповнення. У Люпина та Забави тепер троє малюків. Це їх перше потомство. Новоспечені батьки не відходять від своєї малечі. Це вперше, коли самця не відокремлював від самки. Ведеться ретельне спостереження за його поведінкою і ставленням до дитинчат. Люпин проявив себе як дбайливий батько. Життя малюків легке і безтурботне. Ігри з татками один з одним, мамине молочко, турбота співробітників зоопарку. Кошенята поки що не виходять до відвідувачів. Годують новонароджених курятиною, яловичиною та потрухами. Малюкам комфортно і безпечно, вони ростуть і розвиваються в хороших умовах. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.